Максим Юрійович Бурбак вже друге скликання перебуває в Верховній Раді, і в восьмому скликанні він є першим заступником голови Комітету Верховної Ради України у справах ветеранів, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та людей з інвалідністю. Так само він є членом української частини парламентського комітету асоціації і співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Румунією. Загалом, за початок роботи восьмого скликання Максим Юрійович зареєстрував 8 законодавчих ініціатив. Більшість з цих ініціатив вони стосуються роботи в профільному комітеті народного депутата, але тільки один з цих зареєстрованих законодавчих ініціатив став чинним актом. Максим Юрійович був відсутній на 4 засіданнях Верховної Ради. І від початку роботи цього скликання Верховної Ради подав 10 депутатських запитів, 7 з цих запитів вже є розглянуті, а 3 перебувають в стадії розгляду. Законопроект, який став чинним актом, це був законопроект про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Так само дуже активно Максим Юрійович працює з виборцями, і якщо порівнювати з депутатами-мажоритарниками Чернівецької області, то Максим Бурбак є рекордсменом саме по роботі зі зверненнями громадян. В нього, хоча в нього працює тільки одна громадська приймальня на даний момент на вулиці Заньковецької, 4, і вона знаходиться в місті Чернівці, тобто не на окрузі, але ближчим часом Максим Юрійович планує відкрити ще 11 громадських приймальні. Наскільки мені відомо, вони повинні бути відкриті вже в цьому місяці. Що примітно, що ці громадські приймальні, вони будуть відкриті не тільки в межах 204 округу, але й в інших районах Чернівецької області. Загалом, від початку цього скликання Верховної Ради Максим Юрійович отримав 347 звернень від громадян, 207 звернень від громадян, вони надійшли в письмовій формі, інші – це є усні звернення громадян. Максим Юрійович дуже часто приймає на окрузі, фактично кожного останній тиждень роботи, коли передбачено це календарним графіком роботи Верховної Ради, він перебуває в населених пунктах як свого округу, так і інших округів, і здійснює прийом громадян в органів державної влади. Ну, я думаю, що з наступного місяця цей прийом буде здійснюватися в постійних громадських приймальнях. Я ще очолюю територіальну обласну організацію політичної партії «Народний фронт», і перебуваючи з візитами в кожному районі, проводжу особистий прийом громадян. Вдячний районним радам, які надають приміщення, які вчасно повідомляючи засоби масової інформації, районні газети стосовно часу, місця зустрічі, люди, тоді дуже багато людей приїжджає. Хотів би через засоби масової інформації вибачитись за те, що було дві зустрічі, це в Новодністровську, в Кермінцях, які я не зміг особисто зустрітися з виборцями, тому що нас терміново викликали на Київ, але мої помічники-консультанти завжди присутні, вони завжди отримують інформацію, оформлюють звернення, і ми реагуємо. Стосовно реакції, багато звернень громадян, вже тому що я перебував у складі уряду, воно вирішується вже по-іншому. Це і письмовий, це не запит на сесію Верховної Ради, тому що там треба обговорювати питання, виносити питання розгляду такі глобальні, тому що, наприклад, якщо це запит до прем'єр-міністра, це є його доручення, потім у складі віце-прем'єра і міністрів, вони повинні ґрунтовно дослідити таку ситуацію, тому туди треба подавати глобальні такі питання, порушити. А так все через депутатські звернення, через, ну, і всі знають депутати, що коли ми перебуваємо в Києві, є час і під'їхати до того міністерства відомства, і поговорити, і навіть не треба робити депутатські звернення, вирішується все зараз дуже просто. І в цьому є велика різниця між депутатством попереднього скликання, коли нас до міністерства, навіть до міністра було ніякому разі не можна було достукатись. Зараз це помінялося в позитивне, тому що і дзвониш, призначають зустріч, і завжди є розуміння і принаймні якась допомога.